Нині у суспільній студії проєкту «Сьогодні головне» будемо з'ясовувати, які основні небезпеки роботи з медичним киснем, коли вони можуть виникати і як запобігти нещасним випадкам. У нашій студії Валерій Закутянський, начальник відділу нагляду у будівництві, котлонагляді на транспорті та зв'язку управління Держпраці у Хмельницькій області. Мої вітання. Добрий вечір. Та Сергій Петрушенко, заступник начальника відділу нагляду на виробництві на об'єктах підвищеної небезпеки управління Держпраці у Хмельницькій області. Добрий вечір. Добрий вечір. Це прямий етер. Тож ви, шановні глядачі, також можете долучитися до нашого обговорення теми безпечного використання медичного кисню, зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані. А ми продовжуємо. Панове, наскільки актуальним взагалі є питання безпечності використання медичного кисню? Ну, станом на сьогоднішній день це дуже питання актуальне. Оскільки ви знаєте, яка ситуація в нас зараз в Хмельницькій області, що Хмельницька область в червоній зоні. Тому хочу нагадати, що відповідно до законодавства з охорони праці, кожен суб'єкт господарювання, незалежно від форми власності, будь-то установа, підприємство, організація або заклад охорони здоров'я, який експлуатує, зберігає, використовує медичний кисень, або кисневі балони, або кисневі трубопроводи, повинен розробити відповідні інструкції з охорони праці з урахуванням конкретних умов безпеки їх експлуатації, що діють в межах підприємства, а також забезпечити їх зберігання, транспортування в належному стані, у справному стані з урахуванням нормативно-правових актів з охорони праці, а також експлуатаційно-технічної документації заводів виробників. Тому з цією метою кожен керівник установи, яка використовує кисневі балони або кисневі трубопроводи, зобов'язаний забезпечити наявність технічної документації на кожну систему подачі газоподібного кисню. Що входить сюди? Сюди входять журнал зварювальних робіт, журнал запису оглядів перевірки манометрів, відповідні акти, схеми прокладки трубопроводу, акти монтажу трубопроводу, ну і так далі. Також щодо безпечної експлуатації використання медичного кисню, скажімо так, суб'єкт господарювання, який використовує медичний кисень, зобов'язаний постійно стежити за тим, щоб не було витоку кисню в процесі експлуатації систем, особливо в місцях з'єднань, де установка арматури. Ну, про це ми поговоримо, про основні такі вимоги. Знаєте, коли мова заходить про медичний кисень, то перше, що спадає на думку, кисень допомагає одужати, а деколи навіть рятує життя. То як організувати безпечно, от про що ви почали говорити, як організувати безпечно подачу кисню, як його використовувати безпечно, аби кисень рятував і не створював якісь небезпечні ситуації? Почнемо з того, яким чином використовується кисень, які є способи подачі? Ну, що стосується Хмельницької області, на жаль, в нас немає виробництва медичного кисню, в нас привозний весь медичний кисень зі Львова, тому перевага надається кисневим балонам все ж таки. Так. Ну, і є кисневі трубопроводи, але переважно це кисневі балони. Угу. Тому дуже питання таке щодо їх безпечної експлуатації, зберігання, транспортування, наповнення. Це найактуальніше. Так, найактуальніше. Угу. Тому що ми всі розуміємо, що кисневі балони мають здатність вибухати. Угу. Тому дуже надається така перевага, особлива увага транспортуванню, наповненню, їх зберіганню. От транспортування. Чий клопіт забезпечити безпечне переміщення від виробника до Хмельницький, скажімо? До будь-якої установи, яка використовує медичний кисень, оскільки перевезення медичного кисню – це є перевезення небезпечних вантажів, тому нагляд і контроль за цим, за перевезенням медичного кисню здійснює Укртрансбезпека, а також Національна поліція. Угу. Держпраця здійснює тільки нагляд за безпечну експлуатацію кисневих балонів, зберіганням їх, наповненням. Доставили в медичний заклад балони. Як, хто відповідає за процес зберігання і наглядає за тим, аби це
відбувалося правильно? Ну, зазвичай керівник установи, яка використовує кисневі балони або кисневі трубопроводи. Він, напевно, призначає того, хто... Призначає наказом по підприємству так. відповідальну особу за технічний стан і безпечну експлуатацію трубопроводів, постачання газоподібного кисню або обладнання, що працює під тиском. Пане Сергію, ви хотіли щось додати? Я хотів би додати в тому плані, що перевезення балонів, воно характерне як для від місця їх вироблення, де забивають їх киснем, і до місця споживання. Так от на тій території, де споживають кисень, там також є переміщення, воно повинно бути на спеціально обладнаних візках, там спеціальними підходами. Під час того, як встановлюють балони на рампу, повинні користуватися тільки таким інструментом, який не може утворити іскри під час під'єднання до відповідних елементів. Під час транспортування це повинні бути, я вже говорив, обов'язково спеціальні візочки, і всі заходи повинні бути прийняті для того, щоб балони не падали. Ми бачили і цієї весни, і минулого року, як в деяких в закладах медичних, де немає ліфта, піднімали балони на верхні поверхи вручну. То є порушення? Для цього повинні бути розроблені спеціальні пристосування, на яких розміщуються балони, і можна було би їх доставляти. Ці пристосування, перше, що вони повинні убезпечити балон від падіння. Це по-перше. По-друге, повинні бути необхідні ручки для того, щоб необхідна кількість персоналу могла нести його, ну, для того, щоб це не було перевантаження на одного чоловіка. Кисень, після того, як його доставили в заклад, зберігається. Які це мають бути умови? При зберіганні медичного кисню, ну, по-перше, він, якщо це в балонах, будемо говорити так, в балонах. Так, ми спочатку про балони. Да, тому що газифікатори, вони знаходяться всі на вулиці. Там, де приміщення, по-перше, це не повинно бути падіння прямих сонячних променів. Приміщення повинно бути провітрюваним, в приміщенні повинно бути освітлено, повинні розпрацьовані бути інструкції для роботи з балонами, а також стійка підлога, яка не створює пилу. І балони повинні, коли їх приймають, вони повинні мати відповідне окрас, фарбування з відповідним написом кисень, і це блакитний колір балону, ну і непошкоджені вентилі. Отаким от чином. В основному. Так, і хто за цим слідкує? Ну, ми вже з'ясували, що це визначається людина, яка за цим... Не визначається, призначається керівником, да, призначається наказом по підприємству. Але хочу нагадати, що до обслуговування кисневих балонів допускаються працівники не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, які пройшли інструктаж з охорони праці, а також навчання і перевірку знань з питань охорони праці і мають відповідне посвідчення. Тоді, коли вже з того місця, де вони зберігаються, переміщують безпосередньо вже в місце, де надається киснева підтримка пацієнтам, де там вони розташовуються, ці балони? Вони розташовуються там, де знаходяться рампи під'єднання балонів до споживача. Тобто вони безпосередньо біля пацієнта не можуть? Безпосередньо вони не можуть бути біля пацієнта, тому що за балонами повинен бути догляд і створені ті умови, про які я тільки що говорив. Балони, так, зрозуміло, що вони мають бути справними, мають бути там, де вони мають бути, і за ними потрібно спостерігати. А як щодо систем трубопроводів, як це влаштовується? Ну, системи трубопроводу, вони монтаж-демонтаж систем трубопроводів, подачі кисню проводиться відповідно проєктно-технічної документації, а також проєкту виконання робіт, які передбачені законодавством з охорони праці, а саме правилами експлуатації, правилами охорони праці під час експлуатації обладнання, що працює під тиском. Всі трубопроводи кисневі повинні відповідати технічному регламенту. Тобто вони всі мають бути сертифіковані, там, ну, відповідати, має бути декларація відповідності і так далі. Також вони повинні
скажімо так, прокладатися спеціалізовану організацію, яка має документи дозвільного характеру на проведення таких робіт. А з чого мають бути ці труби, по яких подається кисень? Там є вимоги до матеріалу, з якого вони виготовлені? Пластикові чи металеві, які вони? Ну, це вже передбачає завод-виробник. Це проєктне рішення, пройти експертне дослідження на предмет його використання. Кисневі станції, які вимоги до них? Ну, де вони мають бути розташовані? Кисневі станції, вони, ну, в плані того, що споживання кисню, а не виробництво. Що так, у нас так, в області немає виробництва. Ну, по-перше, це повинно бути місце огороджене. Із одних вимог небезпечної роботи з ними – це повинні бути встановлені відповідні знаки безпеки. Так як кисень є речовиною, яка може утворювати вибухонебезпечні суміші як з іншими газами, так і з рідинами, жирами, оліями і таке інше, нафтопродуктами, да, там, де є мастила, то на відстані 25 метрів від місця її розташування не повинно бути утворення масляних плям. Тобто, вони, якщо вони там є, вони повинні бути локалізовані. Якщо є персонал, який там працює, то це обов'язково повинен бути такий одяг, який не створює іскри, а також він не повинен бути промасленим, цей одяг, а також і інструмент, і ганчір'я не повинні бути промасленими. От такі от вимоги для їхньої експлуатації. І так як це кисень, він добувається в результаті низькотемпературної ректифікації, то це там, де кисневі станції, низька температура, тому що треба з рідкого стану його переводити в газоподібний. Там є процес охолодження, є нальоти, і треба ці місця пильнувати для того, щоб не було температурних деформацій. Тобто не лопнула сама арматура, яка, по якій подається кисень або рідина до споживача. Ну, в основному такі от моменти. Ну, ми так загалом з'ясували, які є небезпеки, чи, можливо, ще щось додасте при роботі з киснем? Ну, основні небезпеки, для того, щоб визначити, як працювати з киснем, треба знати, що це за речовина, а потім від того вже приступати до роботи з ним. Ну, ми знаємо всі з хімії, що це кисень – це є газ. Да? Він добувається, як я вже сказав, в процесі низькотемпературної ректифікації з повітря. Що це таке? Це проводить охолодження, а потім розділення по фракціям, виходить азот, потім кисень. Це 1/5 повітря, якого ми вдихаємо, газовий суміш, якого ми вдихаємо. Як і газ, він може перебувати в різних станах, як по газоподібному, так може бути в рідкому. Його температура плавління порядка 219 градусів, температура кипіння майже 183 градуси. От. І від цього тоді вже виходять різні небезпеки. Він є сильним окислювачем, є також небезпечною речовиною. Якщо перебувати в кімнаті з присутністю, ну, великої кількості, більшої кількості, ніж це відношення, процентове відношення в повітрі, наприклад, 23%, да, то тоді йде насичення киснем уже тих матеріалів, які знаходяться поруч. Тобто це може бути насичення киснем навіть волосся працівників, може бути насичення киснем і одягу, який він носить. Насичення киснем навіть матеріалів, які застосовуються в роботі. Так, він в кисневому середовищі навіть можуть горіти ті матеріали, які не горять. Це, наприклад, листова сталь, труби і таке інше. І тут виникає вже інша складова небезпеки. Це вже пожежна небезпека, коли розплавлений метал може привести до великих пожеж і неконтрольованих пожеж. От такі от моменти. Значить, стосовно роботи з киснем потрібен, як уже сказав Валерій Володимирович, повинен бути підготовлений персонал, працювати, вже говорив, інструментом, який не створює іскру, не можна розбирати трубопроводи, які знаходяться під тиском, також не можна працювати з тими місцями, де є температурні охолодження і налипання вологи, тобто льод, ці місця там, де може просто бути обморожена людина.
От, в всіх місцях треба бути обережним. Ну і інші гази також не повинні бути присутні, такі як метан, а це можуть бути ті гази, які використовуються в побуті. Угу. От вони не повинні бути там, тому що вони можуть утворювати ті суміші, які приводять до вибуху. Хто і де навчає персонал? Бо це ж треба все знати, оцей обсяг інформації, яку... Персонал повинен пройти навчання в навчальних закладах. Будемо говорити в навчальних закладах. Це може бути на підприємстві, але для цього потрібні бути виконані відповідні умови. Про перелік тих підприємств, які можуть навчати такий персонал, вони знаходяться у нас на сайті управління Держпраці в Хмельницькій області. Тобто на сайті, так. Керівник може... Звернутися? Звернутися, може, зайти на сайт, подивитися, там всі підприємства, які є, перезвонити або вибрати той, який їм подобається. І вони складають іспити після того? Вони проходять навчання, так, там певний курс навчання йде, потім після навчання складаються іспити, і за результатами іспитів вже видаються посвідчення. І тільки після того, як вони отримали такі посвідчення, їх можна допускати до обслуговування. Так, до обслуговування. Допуск. Як ідентифікувати потенційно небезпечний об'єкт? Як проводиться ця ідентифікація? Тоді, коли почалася епідемія чи пандемія з COVID-19, виникла дуже велика потреба в забезпеченні медичним киснем медичних закладів. На сьогоднішній день, як вже говорилося, це 25 медичних закладів. І я дуже дякую Департаменту охорони здоров'я Хмельницької області, які відгукнулися, швидко відгукнулися на те, що на проведення ідентифікації об'єкта. Що таке сам процес ідентифікації? Ми повинні визначити з тої кількості небезпечної речовини, яку вона небезпеку створює, і що від цього може бути. Для цього проводиться ідентифікація. Ідентифікація об'єктів підвищеної небезпеки проводиться у відповідності з постановою Кабінету міністрів від 2002 року 956. Там є порядок розписаний, як це повинно всі діла проводитися. Робляться розрахунки від маси, і відношення тоді береться до порогової маси. Порогова маса по першому і другому класу небезпечної речовини – це 200 тонн, і 2000 тонн по першому класу і 200 тонн по другому класу. А що таке перший і другий клас? Перший і другий клас небезпеки – це вибух, пожежа. Угу. Значить, тоді, коли проводяться ці розрахунки, у нас в області таких величин немає, тому в результаті ідентифікації ці об'єкти віднесені до потенційно небезпечних об'єктів. Угу. Отаким чином. Ви сказали, що може бути витік кисню, а є якісь способи визначити, що є такий витік? Якісь обладнання, прилади? Є, звичайно, і обладнання, але зазвичай проводиться тільки, от як кажемо так, в народі мильним розчином. Це саме безпечна перевірка, чи є витік. Власне, як і метан, і будь-який. Так, бо це ж кисень. Це газ. По-перше, це газ. По-друге, треба до нього мати відповідне відношення. Ми його не можемо відчути на смак і на запах, а тому мильним розчином його перевіряємо тільки в тих місцях, там, де температура вище 0 градусів. Ну, і незважаючи на те, що немає ні запаху, ні кольору, і рятує життя, але є небезпечним, в певних ситуаціях. Давайте про ті ситуації. Які типові порушення у закладах охорони здоров'я фіксуються саме у справі використання кисню? Для того, щоб сказати про ті порушення, які є, треба проводити перевірки. Ну, на сьогоднішній день це так швидко не може бути зроблено, тому що є відповідні норми. Спілкуючись з організаціями і підприємствами, закладами охорони здоров'я, які використовують кисень, ми надаємо консультативну допомогу. І в результаті співрозмови з представниками ми вже знаємо, коли виходимо на превентивні заходи, ми вже знаємо, які є порушення. Ну, перше, це ті порушення, які пов'язані з місцями зберігання балонів. Друге, порушення з використанням інструментів. В принципі, якщо виконувати інструкції, які передбачені для працівників, то цих порушень можна уникнути і взагалі їх не створювати. Це є порушення в такого плану, що є нещільні з'єднання, там, де виходить кисень. Mm-hmm.
інколи використання тих матеріалів, які не дозволені в тих місцях, де зберігаються балони. Тобто про масляне ганчір'я, інструмент і таке інше. І інколи буває так, що працівники не забезпечені одягом з натуральних матеріалів, які не створюють іскру. Так, тобто, я ще хочу доповнити колегу. Саме головне, що відповідно закону України про охорону праці, суб'єкт господарювання, який експлуатує, використовує медичний кисень або обладнання, що працює під тиском, повинен отримати дозвіл. Угу. Держпраці дозвіл на виконання робіт, це наповнення, зберігання балонів, і дозвіл на експлуатацію обладнання, що працює під тиском. Це теж кисневі балони. Угу. Всі отримали дозволи. І скільки вони діють, ці дозволи? Дозвіл дійсний 5 років. Якщо протягом 5 років суб'єкту господарювання під час перевірки не було виявлено таких порушень, які тягнуть загрозу життю і здоров'ю працівників під час експлуатації балонів або виконання робіт підвищеної небезпеки, дозвіл автоматично продовжується ще раз на 5 років. Якщо порушення такі були, значить, суб'єкт господарювання по-новому отримує дозвіл, замовляє експертизу, лабораторні дослідження і так далі. Якщо це все позитивно, висновок експертизи позитивний, автоматично видається новий дозвіл, який теж видається на 5 років. Скільки із тих 25 закладів медичних отримували вперше такий дозвіл? Під час пандемії. Ну, я не буду називати, скажімо так, медичні заклади. Але кількість? Скажу, серед 25, половина отримала. Угу. Це ті, які до цього не використовували? Я вам хочу сказати, так, отримали тільки після того, як ми провели інформаційно-роз'яснювальну роботу. Угу. І, скажімо так, виявлені порушення довели до керівництва області, керівництва міста. І якщо брати місто Хмельницький, то майже всі отримали відповідні документи дозвільного характеру. Якщо брати по районах, там трошки ситуація інша. А з чим це пов'язано, як думаєте? Мабуть, фінансування, оскільки це ж замовлення експертизи, це все коштує фінанси, а фінанси тобто, треба закладати. Перед отриманням дозволу цього треба пройти цю експертизу. Так, звичайно. Любе обладнання підвищеної безпеки або виконання робіт підвищеної безпеки потребує експертизи. Це, відповідно, фахівці проводять. Як довго триває ця експертиза? Це вже залежить від тої організації, які замовили експертизу. Так, це проводять експертні організації, вони не відносяться до нас, їх немає в нашому підпорядкуванні. Ми говоримо за Хмельниччину, а якщо говорити про Україну взагалі, про інші області, там яка ситуація? Ми на тлі тих інших областей, як виглядаємо в цьому? Ви не порівнювали? Зрозуміти, що в нас територіальний нагляд. Угу. Тобто ми по території, ми тільки можемо відповідати за місто Хмельницький, за Хмельницьку область. Угу. Тому, якщо так слухати, як нас з нами проводять по Zoom конференції, ми не останні і в середині. Угу. Хмельницька область в нас в середині. Не скажемо, що в нас непоганий стан справ. Да. Про персонал. Ще раз про персонал. Проходять вони навчання, здають іспити, а їх відповідність повторно якось вони проходять інструктажі, як це відбувається, можливо, щось змінюється, чи так, нагадати щось ті працівники, треба? Ті працівники, які пройшли курс спеціального навчання, вони допускаються до виконання робіт з підвищеною небезпекою. Так, посвідчені це і вказується, до якого виду робіт. На протязі 12 місяців людина працює. Система навчання охорони праці, вона є безперервною. Тобто це починаючи з інструктажів, закінчуючи іншими вже видами навчань. Через 12 місяців суб'єкт господарювання повинен провести спеціальне навчання працівника в об'ємі тих інструкцій, по яким виконує роботу цей працівник, на його знання. Він повинен довести йому, коли він проводить це навчання. Проводиться навчання, комісія приймає, проводить перевірку знань, складає протокол і знову допускає працівника. Тобто це періодично раз на 12 місяців. І плюс при проведенні інструктажів, кожен інструктажа перевіряється знання та інструкції, по якій провівся інструктаж для працівника. І після того він допускається до роботи. От наскільки зросла потреба у медичному кисні, відповідно, збільшилася потреба і в балонах. Хто
отримує ці балони? І якщо хто визначає, чи цей балон придатний для того, щоб його використовувати? Є така людина в установі? Це керівник установи, яка використовує кисневі балони, повинен дбати і дивитися за тим, щоб балон проходив технічний огляд. Технічний огляд проводить спеціалізована організація, яка отримала документи дозвільного характеру на право проведення технічних оглядів, у посвідчення балонів, діагностики і так далі. Тобто після проведення технічного огляду, так, організація, яка проводить технічний огляд, вона набиває своє тавро на балоні, ставить дату проведення і наступного проведення технічного огляду, ну і так далі там. Ну, що б ви ще хотіли додати? Ну, хотів би додати коротенько в цьому плані. Так. Що таке балон? Це звичайний матеріальний засіб, який отримує підприємство, да? Тобто лікувальний заклад. Неважно, це балон там, чи інший якийсь предмет. Вимоги до них однакові. Він повинен бути якісним і підготовленим для роботи. Для цього ті от працівники, про яких ми говорили, вони повинні перевірити якість цього балону, тобто його фарбування, що на ньому написано, ті параметри, про які говорив тільки що Валерій Володимирович, от, перевірити тиск в балоні після того, як вони його підключили на рампу, от, і відповідність, тому що забороняється встановлювати різного типу вентилі, за винятком ВН-79 і 84, от такі вентилі там повинні бути, тому що вони спроможні утримати якраз цю речовину, яка має свої відповідні характерні хімічні властивості і фізичні властивості. І балон повинен бути непошкодженим, обов'язково він повинен мати башмаки, тобто те місце, на якому він стоїть. Угу. От, і таким чином от… Ну і захисні ковпаки, які накручуються, щоб унеможливити… Скажімо так, пошкодження вентиля самого. Угу, При транспортуванні. Про трубопроводи у медичних закладах. Вони були раніше, а потім їх не використовували. Вони, ну, хтось демонтував, хтось залишив. Чи з вашої практики можливо використання тих трубопроводів, які були, відновити їх роботу? Ну, я можу сказати. Трубопроводи, до них є відповідні вимоги. Так. Є нормативна база, яка визначає вимоги до трубопроводів. Той, хто їх експлуатує, він повинен їх оглядати, повинен проводити з ними профілактичну роботу, тобто знежирювати, перевіряти їх на герметичність, ці трубопроводи. Ну, у нас зараз більшість, напевне, що стало тих, які проклали ці трубопроводи, тому що збільшилося кількість місць. Є вимоги до їхнього встановлення. Вони не повинні бути проходити через побутові приміщення, через місця приготування їжі, через місця, там, де знаходяться, через склади і таке інше. Якщо це фасадна сторона, то воно не повинно бути закрито якимись там, ну, фасадними матеріалами. Тобто він повинен мати, бути відкритим для того, щоб можна було проводити огляди. Періодичність – це раз в місяць, раз в 6 місяців і раз на рік. Раз на рік обов'язково це повинно бути знежирення, внутрішнє знежирення трубопроводів, не тільки і внутрішнє, зовнішнє знежирення трубопроводів для того, щоб не було вибухової ситуації при використанні кисню. Як вважаєте, наскільки ефективною є ваша інформаційна діяльність, ваші бесіди, ваше інформування медичних закладів стосовно безпеки використання медичного кисню? Ну, хочу зазначити, що от тільки почалася ця пандемія, цей ковід, от в 19-20 роках, перший раз, коли ми пішли от на заклади, які використовують медичний кисень, з інформаційно-роз'яснювальною роботою, ну, ситуація була вкрай дуже сумна. Ну, звичайно, інформація доводилася до керівництва області, до керівництва міста, до керівництва департаменту охорони здоров'я. Після, скажімо, нашої інформаційно-розв'язувальної кампанії дуже багато пішло виправлень, і робота почалася йти в позитивному напрямку. На сьогоднішній день немає вже такої великої кількості порушень, зауважень до цих підприємств, які використовують медичний кисень. Тому я вважаю, що наша робота
сприяє, щоб наші заклади охорони здоров'я якомога безпечніше використовували медичний кисень, медичні трубопроводи, кисневі балони. Оскільки це все рятує життя наших громадян, громадян міста, мешканців міста, наших дітей, наших батьків і так далі. Взагалі, чи в тих умовах, власне, коли деколи бракує коштів, таки можна організувати безпечне використання медичного кисню, як гадаєте? Ну, можна зробити мінімальні. Є вимоги мінімальні, є вимоги, які передбачені нормативною базою. Мінімальні вимоги можна створити. Можна створити. Для цього потрібно бажання і знання. Знання. Дякую вам за розмову, панове. Ми сьогодні говорили про безпечну експлуатацію кисневих балонів і систем подачі кисню. А допомагали нам з'ясувати питання, пов'язані з цим, Валерій Закутянський, начальник відділу нагляду в будівництві, котлонагляді та на транспорті та зв'язку управління Держпраці у Хмельницькій області, та Сергій Петрошенко, заступник начальника відділу нагляду на виробництві на об'єктах підвищеної небезпеки управління Держпраці у Хмельницькій області. Дякую вам усім за увагу. До побачення.